Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Чим живе область?». І сьогодні із задоволенням хочу представити наших гостей. Це Алла Барсегян, головний лікар Баштанської центральної районної лікарні, і Олена Білова, начальник відділу освіти, молоді і спорту Баштанської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. І галузь освіти, і медична галузь сьогодні такі в стадії реформування. Чи права я в цьому? І якщо ми вже заговорили про реформи, то хотілося б дізнатися, як ці реформи позначились на житті закладів освіти, закладів медичного, на житті центральної районної лікарні в районах. Алла Анатоліївна, мабуть, з вас почнемо, ближче до мене. Будь ласка, в рамках реформування, які зміни відбулись в закладі, який ви очолюєте? Чи це дійсно позитивні зміни, які впливають на життя людей в районі? Добрий вечір, шановні глядачі. Що стосується нашого району, в умовах реформування, я вважаю, що зміни відбулися позитивні. Тому що до реформи ми готувалися не один день. Велася планомірна постійна робота по покращенню матеріально-технічної бази, по залученню молодих спеціалістів. Минулому році нам вдалося, і це прототип майбутньої реформи госпітальних округів, створити відділення гемодіалізу, аналізу штучної нирки на базі центральної районної лікарні для жителів кількох районів – Баштанського, Новобузького, Казанського, Снігурівського району. Зараз у нас там отримують лікування 10 хворих, 9 з Баштанського району, 1 з Новобузького району. Значно покращилась матеріально-технічна база, тому що і районна адміністрація, і адміністрація ОТГ, яка створена на базі нашого району, розуміють, що для того, щоб зберегти центральну районну лікарню, її потенціал в умовах реформування, в умовах госпітальних округів, необхідно покращити матеріально-технічну базу, ввести якесь сучасне медичне обладнання в дію в закладах охорони здоров'я, а також це кадровий потенціал. У нас зараз навчається по трьохстороннім угодам троє молодих спеціалістів, і районна влада здійснює оплату їх навчання. В майбутньому вони повернуться до нас в район і будуть працювати, відпрацьовувати в сільській місцевості, а також в центральній районній лікарні 10 років. На сьогоднішній день, в цьому році, 2017 році, до нас прийшло працювати три молодих спеціаліста. Це лікар-інфекціоніст, педіатр, гінеколог. В серпні місяці приступив анестезіолог. Також навчаються 5 молодих інтернів, які теж будуть працювати у нас в майбутньому в центральній районній лікарні, а також в наших освітніх в наших медичних закладах. Тому ми підходимо дуже серйозно до реформування і розуміємо, що той, хто збереже матеріально-технічну базу, хто збереже свій кадровий потенціал, той буде на коні, той буде в умовах реформування надавати більш якісну медичну допомогу, доступну для жителів свого району, а можливо навіть сусідніх районів. Якщо ми вже заговорили про молодих фахівців, що сьогодні район може їм запропонувати? Як ви їх залучаєте? Адже, я розумію, що там, хтось проходить інтернатуру, але ж, більшість, все ж таки, давайте будемо відвертими, прагне працювати в місті. Ширші можливості, так, відкриваються. Якось ви їх плануєте залучати, щоб фахівці залишалися саме у вас? Mm-hmm. Як? В цьому році було відмінено державний розподіл, тому у випускників вищих навчальних закладів є зараз більше можливостей здобути ту спеціальність, яку вони хочуть. Звісно, отримати в містах її важче, тому молоді спеціалісти приходять в район. Але для того, щоб вони отримали цю спеціальність, а потім залишились в районі, тобто утримати, зацікавити молодого спеціаліста, отут починається робота місцевої влади. З початку року було виділено 1 200 000 гривень для ремонту службового житла. Так планується відремонтувати 5 службових квартир, які передані на баланс центральної районної лікарні, які потім будуть до кінця року ці кошти освоєні, і наші молоді спеціалісти отримують житло. Також в районі існує програма «Медичні кадри», по якій я вже казала, ми навчаємо трьох молодих спеціалістів за трьохсторонніми
угодами. І також там передбачені надбавки для молодих спеціалістів. Тому ми запрошуємо. Практично у нас в цьому році ми забезпечились медичними сестрами 100%. На сьогоднішній день в районі існує вакансія анестезіолога і невролога, тому ми запрошуємо молодих спеціалістів. Житлом ми забезпечимо, робота завжди буде в районі. Добре, от ви кажете, потреба є в анестезіологах. Потреба в центральній районній лікарні або є потреба в фахівцях в цілому в районі? І чи куруєте саме ви це питання, як центральна районна лікарня? У нас построєна структура так надання медичної допомоги, що в сільській місцевості у нас працює первинна ланка, це центр первинної медико-санітарної допомоги, там працює сімейна медицина. Вторинна медична допомога надається на базі центральної районної лікарні. У нас є відділення анестезіології і реанімації на 3 місця. Там зараз у мене знаходяться 2 лікарі-анестезіолога, але є потреба ще в одному лікарі-анестезіології. Тому заявка подана, очікує молодого спеціаліста. Добре, певний час тому Баштанський район об'єднався і тепер там створена об'єднана територіальна громада. І, наскільки я розумію, вона й відкриває певні перспективи і перед центральною районною лікарнею. Власне, які це перспективи? Що зміниться найближчим часом на краще? У нас районна адміністрація, а також адміністрація ОТГ працює командно. Розуміючи потреби району, потреби медичних закладів, кооперуються кошти і надається допомога центральній районній лікарні. Так, з початку року об'єднана територіальна громада делегувала 200 тисяч гривень для придбання пересувного, переносного УЗІ-апарату, а також датчика до нього. І тому зараз при виїздах на периферію, в село, для жителів об'єднаної територіальної громади, а також для хворих, які знаходяться на дому і не можуть доїхати до лікарні, ми можемо надавати ці послуги оцим обладнанням, яке закупили за рахунок місцевих бюджетів. Також долучаються інші сільські ради. В цьому році нам вдалося придбати стоматустановку за кошти сільських бюджетів для Інгульської амбулаторії. В минулому році 2 такі установки було придбано. Також районний бюджет надав нам допомогу, і ми в цьому році придбали цифровий флюорограф для всієї об'єднаної громади. Тому я думаю, що кошти бюджету району зараз у нас розділені, але допомога буде надаватися як із районного бюджету, так і з об'єднаної територіальної громади. Порозуміння є у нас з районною владою, тому я впевнена, що... Власне, якщо ми говоримо про реформу, так, вона має створити медицину доступнішою для людей. Ви кажете, що тепер маєте можливість десь на периферію виїхати. А які ще новації? Щось буде цікаве в рамках реформи, або це, можливо, буде особисто ваша ініціатива, ваша або фахівці, які поруч з вами працюють? Буде. Про діаліз я вже вам розповіла. Це теж наближення медичної допомоги, якісної медичної це допомоги. Це була проблема в районі? Велика проблема, тому що у нас 10 хворих, які через день їздили в обласний центр, обласну лікарню і отримували через день діаліз для того, щоб підтримати своє життя. Ви знаєте, які у нас бувають негоди, ви знаєте, які у нас дороги, як потрібно добиратися цим хворим, які перебувають в термінальній стадії свого захворювання. Зараз вони отримують комфортну, якісну допомогу в своїй лікарні, можуть прийти, коли їм зручно, регулювати графік відвідувань в лікарні. Тому оце от є якісна, наближена до населення допомога. Зараз на базі центральної районної лікарні реалізується також проєкт «Хоспіс», створення першого хоспісу в області. Колись в області був хоспіс, але він вже давно не існує. Він не функціонує. Тому на базі нашого району був написаний проєкт, і це кошти ДФРР. В минулому році він стартував, цей проєкт, на 10 мільйонів гривень. Співфінансування району складало 1 мільйон гривень. І зараз відбувається реконструкція 2 старих приміщень центральної районної лікарні під сучасний хоспіс. Зі скляними переходами, з пантусами, з
підйомниками, з средствами догляду для хворих, які потребують постійного піклування, постійного догляду. Тому такий от цікавий проєкт, цікавий досвід ми плануємо реалізувати в кінці 2017 року. А розкажіть, будь ласка, трохи докладніше про нього. Цікаво, люди лише з району зможуть там перебувати, але загалом з області? Доля і фінансування цього закладу буде вирішуватися на рівні облдержадміністрації, обласної ради. Такий заклад ми побудуємо, а потім фінансування, утримання його, це, я вважаю, в компетенції області. Тому що, звісно, центральна районна лікарня в умовах медичної субвенції його не отримає. Але при наявності вже сучасного обладнання, сучасних засобів догляду за такими хворими, сучасного приміщення, я думаю, це питання буде вирішено, можливо, навіть для декількох районів. Так ми й планували. І ми торкнулися певним чином, ви торкнулися певним чином питання створення госпітальних округів. Баштанський район називають одним з тих, хто може стати так центром госпітального округу. Що треба для того, щоб Баштанський район дійсно став госпітальним округом? Фахівці, їх завантаження, обладнання, як ви плануєте довести, що саме ви маєте бути центром? Ну, на сьогоднішній день етап створення госпітальних округів розпочався. Зараз встановлюють межі госпітальних округів, вони формуються, активну участь в цьому бере обласна рада, облдержадміністрація, районні адміністрації. При створенні меж наступним етапом є створення госпітальної ради, яка буде вирішувати комісійно, консультативно долю кожної лікарні і долю кожної центральної лікарні в госпітальному окрузі. Я вважаю, що на сьогоднішній день Баштанська центральна районна лікарня має всі перспективи для створення лікарні інтенсивної терапії на базі центральної районної лікарні. На сьогоднішній день, звісно, згідно тим положень, які ми маємо, жодна з лікарень не відповідає лікарні інтенсивного лікування другого рівня. Тому громадська рада на своїх комісіях буде розробляти довгостроковий план розвитку госпітального округу. Я думаю, ще раз повторю, що ми маємо всі важелі, ми маємо прекрасну матеріально-технічну базу, площі, молодих спеціалістів. Ми наближено знаходимося до Миколаєва, до обласного центру надання третинної медичної допомоги. І враховуючи... У мене тут питання, да. А дороги дозволяють? Ось, враховуючи стан доріг, звісно, і маючи таку матеріально-технічну базу, нам вирушати в таку подорож з важкими хворими в інші центральні районні лікарні немає сенсу. Тому зараз і адміністрація центральної районної лікарні, і адміністрація району працює над тим, щоб наша матеріально-технічна база, наш кадровий потенціал відповідав лікарні інтенсивного лікування другого рівня, і підтримка така буде не одного року, я вважаю. Тому в перспективі ми маємо всі шанси для того, щоб бути центром. Ну, добре, ми зараз здебільшого говорили про такі позитивні речі, так, про позитивні зміни. Втім, ну не може бути, щоб не було проблем. Проблемні питання, напевне, є. В чому вони полягають? Проблемні питання полягають в кадровому забезпеченні не тільки центральної районної лікарні, а і сел, віддалених сел. Тому що в рамках реформи основне навантаження складається на сімейну медицину, на первинну ланку. Молодь зараз не хоче їхати в віддалені села, в амбулаторії. У нас на ФАПах зараз знаходяться фельдшера пенсійного віку. В трьох амбулаторіях немає сімейних лікарів. Хоча постійно подаємо заявку, залучаємо. Сільські ради відпрацьовують питання з житлом, стимуляція, але молодь не дуже охотно їде на село. Є це питання. Є питання доріг, тому що ці 20 хвилин доїзду, які повинні, звісно, ускладнює, і відсутність лікарів або фельдшерів в тому чи іншому населеному пункті ще більше цю проблему сугубляє. Тому
Такі питання є. Звісно, не одного року ми дуже багато зроблено в минулому році районом на покращення матеріально-технічної бази. Так було залучено близько 20 мільйонів, це тут інвестиційні кошти, 5 мільйонів район з них надав, 560 тисяч – це сільські ради. Але маємо стару матеріально-технічну базу, тому відпрацьовувати потрібно ще не один рік. Нам потрібно і рентген, обладнання сучасне на 3 робочих місця, це рентгенівський апарат. Це дуже коштовно. Ми написали інвестиційний проєкт сумісно з районною радою, з співфінансуванням. Тому сподіваємось, що ці проєкти теж знайдуть своє відображення. Тобто ви шукаєте грантову підтримку також? Шукаємо, да. В минулому році у нас було 2 проекти по ДФРР, які реалізувались. Вірніше, навіть 3 проекти по ДФРР, які реалізувались. Це дозначення пологового відділення на 1 300 000, на 560 тисяч дозначення клініко-діагностичної лабораторії і проект хоспіс на 10 мільйонів. Співфінансування і підтримка району є. І у нас створено інвестиційний відділ, який курує проекти і надання цих проєктів. Ми активно приймаємо участь і сподіваємося, що й інші проблемні питання свої ми вирішимо. Добре, дякую вам, Алла Анатоліївна. Тепер поговоримо про галузь освіти. Теж є проблеми, є досягнення. Пані Олена, власне, питання теж саме, приблизно теж саме. Та? Галузь освіти зараз теж реформується. Особливо, якщо ми говоримо про молодшу школу, так? Так. Якісь певні новації є з 1 вересня, які торкнуться саме молодшої школи, власне, і старшої школи також. Реформа. Що відбувається в рамках реформи в районі? Дякую, Марія. Ну, галузь освіти дійсно дуже цікава галузь, тому що, можливо, є такі люди, котрим пощастило, вони жодного разу не зверталися до лікаря, проте всі проходять школу. Всі навчаються, певний час свого життя перебувають, хто потім згадує це як найкращі свої шкільні роки, але всі ми вихідці школи. Тому, відповідно, є велика відповідальність кожного вчителя саме на тому, що ми формуємо націю, ми виховуємо, ми навчаємо дітей. І я завжди кажу своїм педагогам про те, що кожного з вас, можливо, в когось із вас за партою буде сидіти або майбутній депутат, можливо, прем'єр-міністр, комусь пощастить, буде потім згадувати, що виховав президента країни. І саме від нас, педагогів, залежить наше майбутнє. Чи будуть у нас пенсії, чи не будуть, яким буде наше життя. Тому наразі реформа, те, що відбувається в освіті, дійсно вона потрібна. Перш за все, те, що на чому акцентується увага, що особистість дитини ставиться на перше місце. Можна дати багато знань, це все рівно як комп'ютер, чіп вставити і буде безліч знань, але далі, як дитина, як особистість буде ці знання надалі використовувати. Тому віднайти своє місце в цьому житті. Не просто мати певний набір знань, а потім використовувати, знати, чому в цьому світі, задля чого ми живемо. Можуть бути різні негаразди, і зараз і в законі про освіту прописується про те, що безперервне навчання, навчання протягом всього життя. Світ змінюється дуже швидко. Відповідно, є такий закон Муаро, де інформація оновлюється кожні, раніше це було 1,5 року, зараз, напевно, і ще швидше. Тобто кожного 1,5 року практично потрібно володювати новими знаннями. Тобто ви говорите про те, що ваші фахівці разом з дітьми навчаються і вдосконалюють свою майстерність. Так. Як це відбувається? Знаєте, які ви берете участь в конференціях, зустрічах, ви навчаєтесь як? Методичні семінари, перелік дуже великий, тут нам допомагає наш Миколаївський інститут післядипломної освіти, який насправді дає дуже якісні знання, коли люди проходять підвищення кваліфікації. Дуже багато конкурсів різноманітних. Дискусії йдуть багато, потрібні вони, не потрібні, але я сама пройшла всі конкурси, починаючи від класного керівника, закінчуючи директором школи. Це складно дуже, це відповідально дуже, але це і самовдосконалення постійне. Без цього, напевно, також не можна. Наші діти. Дуже великий, широкий набір можливостей, де можна брати участь. Залучаємо до різноманітних турнірів, конкурсів, олімпіад. Можливо, і яким чином, як ваші діти показують себе
ну, я не буду говорити там на фоні всієї України, на фоні області? Ну, враховуючи те, що зараз, напевно, я можу ще говорити про результати ті, що були всього Баштанського району, тому що зараз ми трішки роз'єдналися, в нас виникла об'єднана територіальна громада, то друге місце в області посідати серед районів, я думаю, що це так, вагомо. Так. Наприклад, команда фізиків у нас традиційно посідала навіть перше місце в області. Скільки везли фізиків, скільки привозили, відповідно, олімпіадних призових місць. Діти посідають призові місця на всеукраїнському рівні. Як правило, один, два, три чоловіка з району завжди. Це і трудове навчання, і фізика, українська мова, історія. Вагомим результатом є також і здача ЗНО. Те, що діти отримують 200 балів, те, що вони поступають. Я думаю, що це також результат роботи всієї педагогічної спільноти. Зараз дійсно відбулося роз'єднання. У нас виникла об'єднана територіальна громада і міські школи практично вони відійшли в територіальну громаду. А 12 закладів громаді і 15 залишилися в районі. Є свої плюси, свої мінуси, звичайно. Тому в чому вони полягають? Мінуси – це велику частину фінансування, звичайно, забрала об'єднана територіальна громада. Але плюси в чому? Якщо раніше в основному покладалися на вчителів міста, да, що вони будуть брати участь, захищати честь району, а зараз район доведеться іншим вчителям показати свій... Підвищувати свій рівень. Звичайно, звичайно. Ми всі закінчуємо одні інститути, і немає зараз поняття географічного, сільська місцевість, не сільська місцевість. Завдяки засобам інтернету ми володіємо всією інформацією, і ми є дотичними до всього, що відбувається в світі. Зараз відбувається глобалізація, і ми можемо говорити про те, що навчання може й дистанційне, вдосконалення. Зараз великий спектр вибору для педагогів, де далі підвищує свою кваліфікацію. Ну і крім того, людина, якщо вона хоче вдосконалюватись, самоосвіта – це найкраще. Ви правильно кажете, якщо людина хоче самоудосконалюватись, але ж реалії сьогодні такі, що… Мають бути стимули? Ні, я про інше, що освіта в селах трішечки відстає від освіти, яку дає місто, районний центр або навіть обласний центр. Так? Можливо, інші можливості інші. Так, тому, звичайно, то зараз... як зрівняти сьогодні? Держава пропонує один із виходів – це створення опорних шкіл. Так, тут має бути консолідуватися найкращі не всі матеріальні погоджуються школи. З тим, що має бути одна опорна школа, так? Не хочуть втрачати школи в селах, кажуть, якщо немає школи, немає села. Ну, це стереотип. Стереотип, так. Звичайно, я погоджуюся. Це є наслідок того, коли занепадає село, як результат зникає школа. Найбільшою проблемою саме в цій ситуації є, звичайно, відсутність доріг. Так, як і в медицині, так і у нас. Застарілий парк автобусів – це також є проблема. Минулого року із держбюджету виділені були кошти, на Баштанський район прийшов новий автобус, ми його залишили в місті. Ну, і зараз планується, що, можливо, буде виділені також ще кошти на один автобус, і в сільську місцевість уже до нас в район в Костичі прийдуть. Звичайно, коли настає зима, погані дороги, потрібно добратися, це і проблема. Це проблема. І діти маленькі, звичайно. Проте батьки, навіть батьки говорять про те, що їхнім дітям потрібна якісна освіта. Мають бути фахівці, мають бути відповідний доступ до матеріальних ресурсів. Це і матеріальні наявність оргтехнік, це наявність комп'ютерного забезпечення, всіх ресурсів, доступу до інтернету і так далі. Чи є вже приклади створення опорних шкіл в районі? На жаль, ні. Але ви над цим працюєте? Так, ми працюємо. Визначаємося. І в нас хороша база Інгульська школа, хороша база створюється Привільненська школа, де повністю наявні всі педагогічні кадри. Доброкриничанська школа, Лоскінська школа. І тут, звичайно, вже будемо з депутатами і з педагогічними колективами радитися, з батьками, звичайно. А звичайно, хочеться, щоб було поближче, аби були можливості. Ну і коли жартувала, кажу, аби я б на кожній вулиці по школі поставила, щоб геть було зручно добиратися.
Але ну, це звичайно жарт, а мова йде про те, що дітям потрібні повні класи, дітям потрібно спілкуватися. І коли в класі І такий один-два певний чоловіка, елемент змагання має бути, теж звичайно, це стимулює. і вчителі в тому числі, да, має бути бодай кілька вчителів з певного предмета, щоб вони могли подивитися, ну, хай це буде змагання, да, хай це буде, я роблю ось так, давай спробуємо краще. Але це найдієвіше. Найдієвіше, коли приходиш на урок і хочеш показати те, чого ти сам навчився, підтягнути до цього дітей. І найганебніше, напевно, коли, перебуваючи в школі, діти переростають свого вчителя. Цього не має бути. Вони мають перерости вже після того, як школу закінчили, так? Добре, пані Удосконалитися Олена, і я так далі. перепрошую, у нас залишилась буквально одна хвилина, або навіть менше. Останнє питання у мене до вас. Стосовно кадрів. Чи вистачає Найголовніше. вчителів в районі? Якщо ні, то що робити, аби їх залучити до Ну, я роботи? казала ж Дуже класик коротко, будь ласка. педагогічної науки, що вчителем школа стоїть. Це насправді так. В основному забезпечують педагогічними кадрами, але все ж таки в сільській місцевості є школи, де катастрофічно не вистачає кадрів. В середньому вік педагога по району складає десь 40-45 років. У нас є певний відсоток пенсіонерів, і завдячуючи їм, ми можемо все-таки забезпечити навчання. Молоді спеціалісти не дуже квапляться потрапити працювати в сільську місцевість, хоча зарплати зараз насправді набагато виросли. Я, коли їхала на передачу, попросила, щоб мені в середньому підрахували, яка зарплата зараз у педагогів. Це починаючи від 7,5 тисяч, закінчується 19-20 тисяч. Нічого собі. Молодий спеціаліст може розпочати свою кар'єру вже десь із 4 тисяч. Крім того, сільські ради йдуть на те, що вони будуть оплачувати дорогу. Будуть оплачувати наймане житло, аби тільки залучити кадри. Тому, звичайно, користуючись такою нагодою, хотілося б запросити випускників наших педагогічних університетів, щоб вони поверталися. Я мала нагоду викладати в сільській школі. Ви знаєте, я отримала дуже велике задоволення. По-перше, дітей небагато, є свої плюси. По-друге, діти чемні, виховані, вони хочуть знати, і ми маємо забезпечити їх гарним навчанням, якісним підготовкою вчителів, ну, звичайно, вчителями, гарними, ерудованими, Що доброзичливими. ж, на жаль, наш час вичерпано, питання ще є, але час непоганий. І я дякую за те, що завітала до студії, дякую за відповіді. На все добре вам у вашій діяльності. Дякую вам, Дякую. Марія. На все добре.